Поки одні виробники вправляються у створенні все складніших і дорожчих преміумів, Renault Group спокійно продовжує інвестувати в Dacia і доводити, що доступний автомобіль – це не синонім слова «примітивний». Бо якщо вже говорити чесно, що може бути кращим за дешевий кросовер? Правильно, дешевий кросовер, який не виглядає і не їде як компроміс на колесах. І тут у румунів рецепт відпрацьований роками. Перше покоління Dacia Duster з'явилося в Європі ще у 2010 році, а за межами Євросоюзу автомобіль взагалі носить емблему Renault і доволі швидко стало хітом. Друге покоління, представлене у 2018-му, неодноразово вибивалося в бестселери, а у 2023 році дебютувала вже третя генерація. Тому вихід іншого кросоверу – Dacia Bigster – це логічний наступний крок. Та й назва говорить сама за себе – більше простору, більше амбіцій, хоча дизайн і технічна база залишаються знайомими. Втім, завдяки технологіям Renault обидві моделі отримали доволі різноманітну моторну лінійку. Румуни підійшли до питання комплексно – м'які гібриди, повні гібриди, версії на бензині та скрапленому газі, а в окремих випадках – усе одразу. А восени бренд взагалі анонсував цікаву для сегмента конфігурацію – повний привід із електромотором, 48-вольтовий м'який гібрид і можливість роботи як на бензині, так і на газі. Звучить складно, але по суті маємо доволі універсальне рішення – повний привід, економніший розхід пального і солідний запас ходу. Адже, за заявою виробника, така система дозволяє проїхати без дозаправки до 1500 км із двома повними баками. Тепер же версії, які називаються гібрид G150 з електричним повним приводом на моделях Duster та Bigster, поступово виходять на ринки Західної Європи за ціною від 27,5 тисяч євро за Duster і трохи більше 30,5 тисяч за Bigster. Серце повнопривідної версії – гібрид G150, 1- і 2-літровий трициліндровий турбодвигун. Потужністю 140 сил та 230 ньютон-метрів. Він працює з 48-вольтовою м'якою гібридною системою та підтримує двопаливне споживання – як бензином, так і скрапленим газом. На задній осі встановлений електромотор потужністю 31 силу та 87 ньютон-метрів, що живиться від батареї ємністю 0,84 кВт-годин та за допомогою системи рекуперативного гальмування. У сумі система розвиває 153 сили. І головне, між бензиновим двигуном та заднім електромотором немає механічного зв'язку. Повний привід тут електронний. Все координують блоки керування двигуном та гальмівною системою. Основна коробка передач – шестиступеневий робот з подвійним щепленням, а електромотор має власну двоступеневу трансмісію. Перша передача допомагає на низьких швидкостях, а друга дозволяє повністю від'єднати електромотор для зниження тертя та економії палива, коли повний привід не потрібний. Тобто, чисто технічно, трансмісія подвійна. Як це працює на дорозі? У звичайних умовах автомобіль залишається передньопривідним, але система постійно стежить за щепленням і за найменшого натяку на пробуксовку коліс за мілісекунди підключає задню вісь і з'являється додаткова стійкість на слизькому покритті або нерівностях. У міському циклі до 60% часу машина може рухатися виключно на електротязі, використовуючи задній двигун. Електроніка сама вирішує, який із двигунів задіяти, підлаштовуючись під стиль їзди та умови дороги. А для руху пересіченою місцевістю передбачено відразу 6 режимів – авто, еко, сніг, бруд-пісок, блокування та контроль спуску згори на швидкості від 3 до 30 км на годину. Незважаючи на те, що гібридна система стала складнішою і технологічнішою, обидва кросовери не втратили своїх позашляхових можливостей. Duster, як і раніше, пропонує дорожній просвіт майже 21 см. Кути в'їзду та з'їзду становлять 24 та 23 градуси відповідно,
а у Bigster кліренс збільшений до 22 см. Кут в'їзду залишається на рівні 24 градусів, а кут з'їзду – 21 градус. Окремий плюс – 2 паливні баки по 50 літрів кожен. Один бензиновий, другий для газу. Теоретично це дає запас ходу до 1500 км без дозаправки. За даними виробника, для Duster витрата становить близько 7,3 літрів на 100 км на газі та 6 літрів на бензині. У Bigster показники трохи нижче – 7,2 та 5,9 літрів на сотню відповідно. Розгін до 100 км на годину у молодшого кросовера займає 10,2 секунди, у більшого – 10,5 секунд. Максимальна швидкість обмежена на позначці 180 км на годину. Не дивно, що за складну повнопривідну систему доводиться доплачувати. Так що цінник на такий Duster починається від 27,5 тисяч євро, а якщо хочеться більший Bigster, доведеться розраховувати на суму трохи більше, ніж 30,5 тисяч євро. До речі, пізніше виробник планує представити і версію цієї силової установки без газового компонента виключно на бензині. Для Західної Європи у Duster оновилася і лінійка моторів для передньопривідних версій, і тепер вона майже повністю повторює старшу модель Bigster. Наприклад, замість старої гібридної системи на 140 сил у Duster з'явився повний гібрид на 155 сил і 205 ньютон-метрів. Головна зміна – бензиновий двигун. Колишній 1,6-літровий на 94 сили замінили на 1,8-літровий на 109 сил, а електромотор на 50 сил. Стартер-генератор і роботизована коробка без щеплення залишилися тими ж. Ємність батареї трохи збільшили – 1,4 кВт-години замість 1,2, а витрата палива впала на 8%. За заявленими даними, у змішаному циклі такий гібридний Duster споживає близько 4,6 літрів на 100 кілометрів. Гібридний Duster пропонується від 25 700 євро, а Bigster з цією ж силовою установкою від 29 тисяч. Модернізували на Duster і м'який гібрид, який коштує від 22 200 євро. Під капотом та сама 1,2-літрова турботрійка, але тепер вона видає вже 140 сил замість 130. Все інше залишилося звичним. Стартер-генератор, 6-ступенева механіка або автомат на вибір і невелика батарея на 0 і 8 кВт-годин. Bigster же з цією установкою починається від 24 тисяч євро. Найдешевша версія EcoG 100 пішла у минуле, їй на зміну прийшла EcoG 120, якої на Bigster не пропонується, але Duster з такою установкою стартує від 19 тисяч євро. Старий 1-літровий турбомотор на 101 силу тут замінили на 1,2-літрову турботрійку потужністю 120 сил. Цей двигун працює і на бензині, і на газі, а коробка залишилася 6-ступеневою механікою. Завдяки двопаливній системі загальний запас ходу без дозаправки – 1380 км. Що стосується дизайну, то зовні і всередині обидві моделі залишилися майже без змін. Хоча зовні вони і мають відмінності, всередині ж Duster і Bigster практично як близнюки. Перед водієм стоїть 7-дюймова цифрова панель приладів, хоча у топових комплектаціях Bigster панель більша – 10-дюймова. Мультимедійний екран у обох кросоверів на 10,1 дюйм. Аудіосистема Arcamis буває на 4 або 6 динаміків, залежно від комплектації. Підігрів керма і передніх сидінь, як і раніше, пропонується як опція. До приємних бонусів можна віднести клімат-контроль, навігацію, бездротове підключення смартфона, камеру заднього виду, парктроніки та більшість систем допомоги водієві, але лише у топових версіях. Хоча Duster став помітно комфортнішим порівняно з попередніми поколіннями, Bigster все ж пропонує більше. Наприклад, це перша дача з панорамним люком, двозонним клімат-контролем і електроприводом задніх дверей.
Мабуть, головна різниця між цими кросоверами – практичність. Багажник Дастера вміщує 472 літри, а якщо скласти задні сидіння – 1548 літрів. Бікстер завдовжки на 23 см більше, хоча колісна база лише на 4,5 см довша. Тому його багажник значно ємніший – 677 літрів, тобто на 205 літрів більше. І якщо скласти заднє сидіння, вантажний простір досягає 1937 літрів. В Україні Duster продається під брендом Renault і трохи відрізняється від європейської версії за лінійкою двигунів. А ось модель Bigster для нашого ринку поки недоступна взагалі. Сьогодні в Україні Duster можна знайти в трьох варіантах. Перший – дизельний 1,5-літровий мотор на 115 сил з 6-ступеневою механікою. Ціна стартує від 1 018 000 гривень або приблизно 20 тисяч євро. Другий варіант – бензиновий 1,3-літровий двигун на 150 сил з роботизованою коробкою з подвійним щепленням. Його вартість від 1 033 000 гривень, близько 20 300 євро. І третій – м'який гібрид з 1,2-літровим 130-сильним мотором, 6-ступеневою механікою та механічним повним приводом, який коштує від 1 160 000 гривень або приблизно 22 800 євро. Що цікаво, поки невідомо, коли та чи взагалі оновлені силові установки доберуться до українського ринку, тож поки доводиться чекати офіційних анонсів. На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Подобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.